минулі роки у нас були менш навіть сніжні, ніж цей рік. Два роки тому, коли я перебував у Києві саме, у цей час спочатку були хуртовини, але потім все ж таки зима перенеслася навіть ближче до березня. І коли я працював, скажімо так, на повітрі у середині березня місяця, то у нас були навіть град. Ну, це принаймні у столиці таке було. Зараз я не знаю, яка там ситуація, але судячи з того, з Києва оперативного телеграм-каналу, якого я вивчаю, то там ситуація, скоріш за все, що буде рухатися і навіть у тому напрямку, тому що за два тижні синоптики нібито обіцяють, що у нас буде навіть потеплішання, хоча, в принципі, це логічно за рухами циклону, який, в принципі, синоптики передбачають вже не в мене, бо чітко їх рух відстежити неможливо, навіть користуючись новітніми супутниковими технологіями. Тим не менше, циклони рухаються по своїй траєкторії, вони зустрічаються, вони обмінюються, і тому у нас головна задумка нашого нормального існування – це взаємопоміч. І гадаю, що треба долучатися до снігового братства. Ти бачиш, що це не політична сила, не громадська організація, а просто люди, які об'єднуються у меседжери, у телеграмах і допомагають одне одному якось пристосуватися до цих тимчасових умов. До речі, нагадаю, дійсно, це не такі вже й страшні умови, тому що бувало і гірше, але думаю, що, в принципі, цікаво буде подивитися на погоду вже на початку березня місяця. Це вже не за горами, лишилося приблизно 3 тижні. І побачимо, яка там буде ситуація, чи буде град, або буде просто відлига, чи буде сніг більше, ніж 3 сантиметри, як зараз. Yeah.